Львівська творча група русинської родини їде до знаного фольклориста Михайла Глюдзика, хто жиє у прекрасотному селі Худливо, що на Ужгородщині. Автобус потрясує нами гігоріхами у Міхові, а й бо то не бай. Головною же ми видимо, яка красота довкола. Гордо віднівуться гори, а між ними у долині файні хижі. Звідову чередь постаршу. Уж чом тися так називать село? Єден челядник каже, що є така биль, котру ми розказував діти, що Худливо походить від слова ходулі, на яких ходили люди через ріку. Поселення возникло на кінці 14-го, на початку 15-го віка. Про то свідчить документ, що у 1567 годі у селі були оподатковані два селянські газдівства, що мали одну порту на діл земли. А Василь Гаджега у додатках історії русинів та русинських церков пише, що іменно на 1417 рік припадає перша спомінка про село Худливо. А ще наше село в стародавні часи називалося Горльов, що значить худий, худобний. 150 років тому мадярський статистик Елек Фейнеш удав у Пешті географічний словник мадярським язиком, де село Худливо споминається як Горілово. Тому, навірно, що місцеві жителі випалювали зарослі і тамся оселяли. Як би там не було, а й вовшитки сі велиці мають право, аби їх пам'ятати. У 16-17 столітті селом володіли шляхтичі з Павловець, Добо з Руського та землевласники з Часловець та Сюрте. За переписом 1717 року у 208 селах Ужанського комітету входило 4 округи. У Худливі на той час було 12 поселенців і 8 жилярів. У 1751 році споминається дерев'яна церква святого Кузьми й Дем'яна з усіма образами і 3 дзвонами. А в 1798 році було збудовано муровану Вознесенську церкву. У 1851 році село насчитувало 755 греко-католиків, 7 римо-католиків, 23 юдеї. Селу належав буковий ліс, фунгував млин. Тоді землею володіли граф Клошубицький та Горват і Понкратц. У кінці 19 віка з населення збирали 13 видів податків, в тому числі і церковний. Много талантливих людей родилося в цьому селі. В 1836 році прийшов у цей світ Фірцак Юлій, який став ізвесним єпископом. У 1901 році на цій землі родився Георгій Міравчик, відомий як іздатель. Поддержував футбольну команду города та за кровні гроші удавав букварі для народних шкіл. Допомагав йому, старше покоління знає, названий брат Юлії Фелдиші. А й вовшитське газдівство Георгія Мірявчика було незаконно конфісковано і навіть через суди не вернуто. Злидні, голод, болячки були постійними супутниками села. Крім великих податків та жорстокого гноблення жителям Худливо прийшлося пережити 10 юлія 1930 року великий пожар, який знищив 104 хижі та газдівські пожитки. Кажуть людкові, що тоді без хиж лишилося 433 чоловіка. За підрахунками, шкода заподіяна пожаром сягала 4 мільйона крон. В роки Другої світової війни добровольцями пішли 25 худолівчан. Село Худливо було визволено від фашистів 26 октября 1944 року. Не всі вернулися, а й у тих, котрі полягли, худлівчани знають їх поіменно. У 1967 році в їхню честь в центрі села поставлено пам'ятник. Не минули худлівчан і масові репресії у період колективізації і політичних процесів 30-40-х років і зачатку 50-х. Репресованих відправляли в табори, позбавляли громадянства. В 1990 році було ухвалено Верховну Раду України указ про реабілітацію жертв політичних репресій, і 13 жителям Худлова було вернуто честь і гідність. Гордість села є науковці та доктори медичних наук, доценти, котрі зародили у ньому.
Айбаниська ми хочемо познайомити вас із неординарною лічністю Михайлом Юрійовичем Глюдзиком, з голосу котрого записав тексти і ноти ізвісний фольклорист Іван Хлант і удав із них книгу «Вчора була неділенька». На Худлюйському мості розмарія росла. На Худлюйському мості розмарія росла. Нікої не садив, нікої не садив, нікої не садив, сама вона зойшла. Нікої не садив, нікої не садив, нікої не садив, ей, сама вона зойшла. На Худлюйській церкві два голубки сидять. На Худлюйській церкві два голубки сидять. І склали головки, і склали головки, і склали головки, люди їм завидять. Михайло Юрійович Глюдзик родився 30 сентября 1941 року у селянській родині. Вичова фамілія, в якій минуло дитинство, була велика в 10 душ, крім родителів і бабки, 6 братів і сестра. Коли почалася колективізація, отець вступив до колхоза і свою худобу і реманентом, землю, виноградниками, садками, біля яких трудився, як і всі селяни, від зорі до зорі. На трудні не давали ніч, а точніше 20 копійок після звітних зборів, які проводилися в февруарі. Ясно, що багатим столом ніхто не мігся похвалити, але Господь наділив вітця красним голосом та ще й многими другими талантами. Був роботящий, красної статури, мав золоті руки, міг красно зробити всякі меблі та й добре газдувати. Батько мав прекрасний голос. В армії його дуже цінили. На нього навіть наділи кітель офіцерський за те, що він гарно співав, коли був у чеській армії. А потім із тим чуть не була баламута, клопота, бо його сфотографували. І сказали, що заховайте цю фотографію, бо вас можуть розстріляти. Він офіцер. Ми любувалися тою фотографією, бо гарний був на лице і так. Стройний такий. Файний голос мав? Ну, я ще б в церкві співав. І так само і його старостом ведучим на свадьбі. То на свадьбі не так робилося, що лише десь в закритому приміщенні. То церемонії йшли селом. А староста йде, називається староста, це тамада. Іде і там проводить від початку аж до кінця, поки подарки не позбирають до ночі. 28 разів я теж був старостом на свадьбах, на весіллях. Це досить серйозна робота, щоб і не можна перепити, так, щоб це під кінець вже так. Бути в формі. Так, треба бути в формі і знати, що сказати, і когось спитати, і подякувати, і на молодих. Та й знати челядь у селі, ні? Так, були до 200 людей були весілля такі масові, що там не можна просто як на халабуду, знаєте. Голос Михайлу Глюдзику подарив отець. Він знав силу селенних разних співанок, які і передавав синам. Не було такого дня, щоб вони співав у полі, на роботі. І кілько не співать, постійно відкривать про себе красу нот родного краю. Як споминає Михайло Юрійович, отець постійно заспівав у роті під час служби у Чехословацькій армії. Цю почесну роль успадкували й сини. Вони теж заспівували у строю радянської армії. Михайло Юрійович розказує, що його отець, який прожив 80 років, за тиждень до своєї смерті на рожденні внука ще заспівав таким файним голосом, що нікому з молодих не міг стати в шор. Він був душово на гостинах, без нього не обходилася ні свадьба, ні хрестини.
Ну, а мамка любила співати? Любила і знала багато, але вона більше уваги приділяла дітям, бо дітей було багато. Із цих 7 та 6 було хлопців і 1 дівчина. І після мене на 2 роки була молодша. Але вона теж те ж саме робила, що ми. Навчилися так, коли хлопців навіть із молотком, із сокирою. Михайло Глюдзик ще в дійстві навчився грати на губній гармошці, а пізніше, коли вчився в Мукачівському училищі червонодеревників, скоро став учасником духового оркестру, бо вже знав зо школи ази музичної грамоти. Музичні способності дуже прислужилися Михайлові в армії, ту його нараз засчитали до полкового оркестру. Так із 7 хлопців, які всі були в армії, 4 були заспівувачами у строю. Це дуже важливо мати заспівувача у строю. Колись тися так збирали, коли на храмовий праздник, а ведь на Різдво, та співали сте? Ну, правда, так колядок, маса колядок відома, і не треба навіть без шпаргалок, без все, і колядували вночі, тому що світло не так давно було проведено, коли ми ходили колядувати до своїх родичів, в основному свої родичі більше платили. Рубль давали, не копійки, і так ми ходили, а родичів у нас дуже багато. Мені довелося зустрітися з Михайлом Глюдзиком іще в кінці 90-х років ХХ століття. І коли я зрозумів, що це досить обдарований, талановитий співак, який володіє величезною кількістю народних пісень, то я вирішив записати з його голосу ці пісні з надією, що, можливо, колись вдасться їх опублікувати. Так, наша робота продовжувалася досить довгий час. Він тоді працював у Ужгородському художньому училищі, у столярному цеху, вчив студентів. І коли в нього був вільний час, я намагався тоді приходити до нього і записувати пісні. Михайла Юрійовича Глюдзика часто приглашають бути старостою на свадьбі, бо знають, що він і співанку заспівать, і пофіглює, та й напутнює слово повість молодим. А на свадьбах збирались сте, співаєте? Ну що я би так сказав. Хтось і завжди поглядає на мене, яку я пісню зачну, то тоді і другу починають. Ну і треба вступне слово треба сказати, хоч то є, бо скільки я вже був на весіллях і в Ужгороді, а все на мене показують, бо треба і помолитися на початку, і проспівати, побажати, а вже потім уже там ті музиканти вступають у свою роботу. Наше село Худлєво дуже мальовниче і дуже багато на таланти. У нас, як в школі, учні талановиті, і хороші спортсмени, і артисти чудові, і співаки. Так само це все підсумовують і збирають старші люди. Один із них – Глюдзик Михайло Юрійович, який зібрав народні пісні, народні традиції і випустив збірку «Вчора була неділенька». Презентація цієї збірки проводилася у нас у школі. Михайло Юрійович на гармошці грав, розповідав і співав пісні, які зібрані, частина лише пісень Худлєва, села Худлєва у цій збірці. І ми також з нашими учнями на огляді художньої самодіяльності району 2 рази з різними учнями 2 рази відтворили худлівську традицію весільну, похід за барвінком. Мало в якому селі така традиція була. Ну і тепер ще трошки зберігається. Так от ми з учнями робили так, як записано у книзі, як ми ще пам'ятаємо, це проводилося. Михайло Юрійович Глюдзик знає досить добре худлівське весілля. І мені вдалося від нього записати це весілля досить детально, так непогано. І не тільки подати опис цього весільного обряду, але також і подаю і пісні, які виконуються під час весільного обряду. Це дуже добре, тому що нині вже не так багато можна знайти людей, які знають цей весільний обряд, бо він не виконується, будемо казати. Якщо щось і виконують із весільного обряду сьогодні, навіть не тільки у Худлєві, але на всій території області, то лише окремі фрагменти. А так, воно, на жаль, може
незабаром забутися і не будуть його пам'ятати і знати. Ой, дай Боже, добрий час, добрий час, добрий час. Як у людей, так і в нас, так і в нас, так і в нас. І щасливу годину веселити, веселити родину. Мамка яку любила співанку? У нашім кірті, у кішкірті, розмар'я білий світ. Бо ти мені, паратанице, замрачила білий світ. Не я тобі замрачила, замрачив і собі сам. За 2 рочки до нас ходив, а на 3-й другу взяв. Великий розділ складають пісні про кохання. Це в нього, звичайно, найбільший розділ, бо і цих пісень є найбільше у співаків. Тут пісні надзвичайно різні, але лише досить пригадати такі оригінальні і дуже популярні пісні, що люблять співати на території всієї нашої області, але вони поширені саме у низовинних районах, саме це лемківські пісні. Летіли гусоньки з далекого краю, стали воду пити в тихому Дунаю. Стали воду пити в тихому Дунаю. Коли воду пили, крильця замочили. Голос труби чути, як ідуть регрути. Вийшла стара мати, стала зустрічати. Кличе свого сина із війни до хати. Кличе свого сина із війни до хати. Вернися, синочку, сідай на лавочку, та я тобі змію твою головочку. Кітісь мене змила, доки я був твоїм. Кітісь мене змила, доки я був твоїм. Тепер вже не змієш, бо я вояк собі. Тепер вже не змієш, бо я вояк собі. Уже не ісполню, мамко, твою волю. Уже не ісполню, мамко, твою волю. Доки не ослужу своєму королю. Більше 20 років Михайло Юрійович співає у церкві родного села. Много років виконував обов'язки дяка, а то значить, що він досконало знає церковний канонічний спів. Співанка як вам допомагала жити? Співається не лише в будні, і в свята у церкві, і вночі. Дуже багато приходить пісень, коли людина просипається і навіть споминає от такі колись були мелодії. Тому що я не тільки уникав у самі слова, але і в мелодії. У мене, може, 100 є, а може і більше, у пізнанні співанок, як українських, так і російських, так і німецьких, мадярських, словацьких. Дуже багато є словацьких пісень у репертуарі моєму. І люди співають на весіллях так. Маю жону молоду, не пущу її по воду. Встигла бися втопити, мусім бимся женити, мусім бимся женити. На щастя, Господь подарив йому файну жону, роботящу.
Позирайте, які смачні напекла баники, шити мені, а хліб такий смачний, що самся просить у рот. А як всі зустріли свою жону? Вона сусідка моя, через хату, через одну хату. Там зараз пусто. На 8 років була молодша від мене. Я пішов відкрито, сказав, ваша дівка найгарніша, я її люблю. Кажу, ще маємо, брат буде йти через 2 тижні в армію, може, ми б посвадьбували за той час. І батько її був, і мати, і все. Подумали, і переключилися вже на тату. Ну, та що було, кажу, якщо грошей вам не вистачає, та ні, кажу, справимося самі. А словацьку якусь заспіваєте нам? Немилем, забрала нам вода млин, забрала нам всі кола і ту пілу з вандровками. Немилем, забрала нам вода млин. Ще мені інтересно, ну у вас тільки є много національностей, а як співживаєтеся? Ну, в основному спаює всіх віра, християнська віра, усі до греко-католицької напрямку так зорієнтовані, що в нас ніяких не було перепон із переходами. Це тут віками сформовано ще Бачинським. Марія Терезія, колись імператриця, ходила до Папи Римського аж 3 рази, бо 70 років ішли, обряд вже виконувався греко-католицький. Це з упоминанням Папи Римського у своїй частині літургії, а не було офіційного документа. І Бачинський, бувший єпископом нашим, з того покоління йде зараз 13-й або 14-й рід уже потомства, стільки вже із 17 століття. Цей род дуже такий похвальний у закарпатському середовищі. Що вам допомагає, крім віри, і ще так жити в мирі із різними національностями? Я би не сказав, що якісь є перепони, або хтось висміював. От у мене сусід напроти мадяр, корінний мадяр, але ми ніколи на чомусь не мали. А коли праздники та чистуєте, не рубаєте дрова у їхнє різдво? Ні, це заборонено, то би висміяли і пішли б і сказали, ти що робиш? Це неможливо. Це неможливо, щоб у нас на святах хтось десь тут шумів, такі шуми возбудити. Це вже з радянських часів пішли трактори і так, а в основному не роблять, і в полі не копають, і не йдуть, і ніхто не ховається. Ну, щось таке, де в городі можна зірвати там лопатку чи що, це для того, щоб приготувати їжу. А так, спокій, тишина. І стараються люди навпаки, стараються привітатися по-мадярськи. Добрий ранок, добрий вечір. Дати честь? Так. Михайло Глюдзик признається, що деякі співанки учать його, як треба жити. Щось є більше від серця, від душі. Не кожен має голоса, і жінка має моя голоса, вона не хоче, а ти все з цими співанками. А мені все приходить нова мелодія. Така, що родичі, коли співали, і хочеться то 1-2 куплети проспівати. І я так привик, що ще й вночі, коли між тими переривами між снами, і ще й тоді приходить пісня. І много церковних, побожних пісень, такі, що мелодії, якими йде літургія. І так. Ну, я дяком був багато років. Я до 30 приблизно, менше як 30-29 років, або десь більше як 13 самостійно вже дякував, а в нас іде у церкві йде я би сказав, на висоті. Я навіть не знаю, з ким порівняти із цими навколишніми селами. Так. Часто Михайло Юрійович виступить перед школьниками, бо вважає, що уроки музики і співу наповнюють дітські душі гармонією, розкривають чувства і переживання наших предків. Вони є настоящими цінностями народу, які треба зберігати і примножувати. Раніше
як людина ранком устала, усе цікотало та цікотало, всякі котята, всякі пташки покирті були, літали, скакали і співали. Із сходом сонця пробуджали село до природи. Тепер я того нічого не чую. У нас ще 2-3 роки тому гніздо до гнізда було у хліві коло того. Минувшого року на Світну неділю тільки одна ласточка прилетіла, круг повернула і пішла, більше нікого не є. І вже цього року взагалі не є, птахів не є. Так губиться природа. Михайло Михайлович Глюдзик є жителем нашого села. Він є знана людина, професійна людина, людина з великої букви. Михайло Михайлович є постійним учасником наших свят. Його збірка подільських пісень використовується як на уроках української мови, музики. Людина талановита, безмежно талановита, людина щира душею. На Кудлювському мості розмарія росла. На Кудлювському мості розмарія росла. Никої не садив, никої не садив, никої не садив, гей, сама вона зойшла. Нікої не садив, сама собі зросла.